Вибач, я погано вчинив. Ні, ти все зробив правильно. Ти відмовив мені, але тобі більше не треба буде мені відмовляти. Я не планую завоювати тебе. Мені, як і тобі, було соромно за цей учинок. Я ненавиджу перевтілюватися в когось іншого. Тобі не треба. Тобі не слід удавати з себе когось. Добре, я вже вивчила цей урок. Я не це мав на увазі. Коли ти почала бігти, я кликав тебе. Ти мене не чула? Кликав? Так. Але ти не пішов за мною. Ні, тому що... Теде, все добре. Я більше не хочу це обговорювати. В мене робота. Я ніде не можу знайти Еліс. Сподіваюся, що я розбудив тебе немарно. Справа в тому, що вся ця історія з братом Перла здалася мені досить дикою, що я захотів допитати лікаря Роулінгса. Ну, десь вона повинна ж бути. Проте ніхто не знає де. Але я попросив покликати головну медсестру. Якщо і вона щось не скаже, тоді точно щось сталося. Добрий вечір, панове. Як я зрозуміла, ви проводите розслідування, яке пов'язане з одним із наших пацієнтів. Еліс, так? А ви медсестра Гейнер, чи не так? Так, ми не можемо знайти Еліс. Боюсь, що ніхто не зможе з нею побачитися без дозволу лікаря Роулінгса. Добре, тоді відведіть нас до нього. Перепрошую, але це неможливо. І чому ж? Тому що його тут немає. Тоді просто скажіть, де він. На жаль, не зможу вам допомогти. Його викликали в місто у терміновій справі, але я не знаю, куди.